Яке на сьогодні число? 17-го. 17 березня. Полтавська область. Пішов дощ. Сніг розтає з невероятною скоростю. Вода хлинула з гори. Зараз покажу, куди воно все дівається. Братан, для тебе, ти ніяк до нас не доїжджаєш. Не просто так, раніше ставили труби. Тут пробігала водичка. Жене все, землю, мул. І вибігає на луки. Води, мабуть, з метр. Іменно під цим, біля труби. Спасали тільки що склад. Яма для відтоку води є, але яму забило снігом, коротше, поки сніг не обкидали. Є як смола. А це тече так вода. Це трактором прогортали, бо теж чуть не затопило. Ну тут уже тут нема нічого страшного. Перший раз в житті кидав лопатою воду. І снігом. Воно так біжить. Прокидали дорогу йому. Аби великими дрючки, щоб не лізли, понятно? Ну так. Да. Поставили сітку, щоб снігом не забило. Так його тут сюди не жене. Ну вибрали. Так. Да. Каже батько, набралось було повне, так? Да? По фундамент. По фундамент набралося води. Ужас. Ну нічого, вовремя среагували, вода в склад не пішла. А тут на дорогу заходить? Да, пішли на дорогу. Грязюка невероятна. А на лупа, да. Як смоле, капець. Так он, диви, через сто, через асфальт біжить, як вода. Де? Ну тільки щось розминалося, а бризги такі піднімались. Там, далі. Да. Та хай мій. За скільки? Годі 15, батьконка, так от було. Ой, диви, скільки тут. Там на краю труби, а тут пів труби в воді. А тут глибоко. Вона заросла, ага. Да. Та хорошо, що вона не забита. Хорошо, що вона взагалі є.
Та це хано було б. Та що, через асфальт бігла б вода. Да. Да. Всегда, як щось будуєте, продумуйте водовідведення. Тому що наслідки можуть бути плачевні. Даже дуже плачевні. Ще б трохи в сої була б вода. Да, ще б трохи затопило б сою. А соя – це така культура, що тільки плюнь на неї, вона розбухне. Ось така ситуація. Ребята.